Площа біля будинку культури «Енергетик» перетворилася на сцену естрадних співів юних виконавців. Так співаки намагалися розважити усі команди учасників спортивних змагань. Олімпійський день в Українці об'єднав у одному заході юних спортсменів з усієї області, видатних призерів багатьох змагань, представників обласного керівництва та місцевих органів влади. З вітальним словом до присутніх звернулася голова Обухівської районної ради Раїса Близнюк. Дуже приємно, що Олімпійський день, який став уже популярним в Україні, стартує саме на Обухівщині. Адже наша Київщина багата спортсменами, багата переможцями. І тут стоять в шеренгах майбутні олімпійські чемпіони. Тож успіхів вам в змаганнях, перемоги в змаганнях і вперед! З відкриттям Олімпійського дня Київщини привітав усіх начальник управління з питань фізкультури та спорту Київської облдержадміністрації Володимир Стеценко. Він зачитав щирі вітання усім учасникам змагань від губернатора Київщини. Бажаю кожному, хто долучився до проведення Олімпійського дня, гарного настрою, впевненості у власних силах, міцного здоров'я, щастя, благополуччя і високих досягнень не лише на спортивних майданчиках, а й у повсякденному житті. Учасникам бажаю вдалих стартів і переможних фінішів. З повагою, голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк. Після урочистого підняття святкових прапорів колони спортсменів рушили на місце проведення змагань, а саме на набережну. Програма Олімпійського дня в Українці була досить насичена. Змагання будуть відбуватися з бігу, буде регата на Дніпрі, буде футбол ветерани, також буде олімпійське величання серед дітей 5-6 класів, гірьовий спорт, тобто концертна програма. Сьогодні заходи на цілий день. Першими випробували свої сили у подоланні дистанції спортсмени-візочники. Усі їхні старання та жага до перемоги гучно підбадьорювалися вболівальниками. Давай, давай, давай! До подолання бігових доріжок долучилися й школярі-спортсмени. Свою спритність у подоланні різних дистанцій хлопці й дівчата демонстрували окремо. Я прибігав 529 метрів і даю, щоб спочатку вони бігли медленно, а потім ускорялись. Східними видами бойових єдиноборств вразили юні бійці тхеквондо. Вони зібрали навколо себе чимало глядачів. Дещо не жіночим видом спорту, а саме підняттям гирь, дивувала усіх присутніх команда спортсменів-важкоатлетів, серед яких була представниця прекрасної статі. Змагання на заході проходили і на водній гладі. Так усі присутні на набережні могли спостерігати перегони спортсменів-веслувальників. Олімпійський день не обійшовся без творчої родзинки, а саме конкурсу дитячого малюнку «Спорт очима дітей». На окремій ділянці стадіону діти крейдою створювали свої роботи на спортивну тематику. Цей конкурс на заході їм сподобався не менше, ніж фізичні змагання. Потрібні ці свята для того, щоб діти могли знати, як можна малювати, навчитися гарно малювати і знати, що не тільки спортсменів можуть, для спортсменів тільки можуть бути змагання, а й для тих дітей, які вміють гарно малювати. Загалом юні учасники дуже раді проведенню цього корисного спортивного свята. Своїми враженнями про нього вони щиро ділилися із нами. Ці свята потрібні, щоб спортсмени і діти знали, які у нас родичі будуть. І коли дивилися, як наші брати чи сестри, чи батьки навіть біжать, вони теж захотіли і так бігли. Це укріпляє здоров'я в тому числі. Можна посорівнуватися зі своїми друзями, щоб узнати, хто швидше. Всі люди можуть зібратися, побігати. Якщо виграють, навіть порадуватися. Нічого страшного, якщо навіть ти програєш.
Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Барт», Українка.